Ось і почався твій новий день. Слишком піднятись тобі дуже лень. Тому що сьогодні був гарний твій сон. І не пам'ятаєш, що було навіть днем. Ти людина багата чого розуміння. Не можна в людини забрати її мрія. Коли вона хоче чогось досягти, не можна збивати дитину з мети. Смерть для людей – це страшне тіло. Віддать Богу душу, собі покинуть тіло. Невже ми не можемо жити? Любити себе, не губити. Людина не тварина, хоче краще вона жити. Хоче вона побільше заробити, побільше заробити. Отих оселених, за яких завжди виникають проблеми. Проблеми з законом, проблеми з сусною. Усі ті проблеми, що нависли горою. Їх треба рішити, когось порішити. А потім корнути собі відпочити. Мрії, надії, це ще не реаль. Тоді що твердіти, людина ж не сталь. Спалахує біль, хто твердий, той і гасить. А той, хто слабкі, на коліна та просить. Просити не треба, у кого ж просити? Хтось дав нам життя, то навіщо губити? Ти губиш своє і комусь заважаєш. Хочеш, не хочеш, все одно своє має. Дитина цикалі, що здатна бути, вкрасти, зламати, щось погубити. За гроші миладні, друга стати, природу зламати, світ підірвати. Не треба ламати, не треба губити, не треба стріляти, людей убивати. Не треба людей від тебе штовхати. Людина сьогодні ще не тварина, що хоче вона щось у світі зробити. Когось покохати, когось полюбити. А далі почнеться усе це спочатку. Усі ці приколи, усі ті порядки розумні. Житті цьому місці знайде у великих достатках, його проживе. Когось розведе, комусь надякне, для когось дешево він справу знайде. І краще візьми і поглянь у майбутнє. Тебе вже не зможуть пізнати там люди. Якщо не знайдеш ти себе в своїх мріях, людському закінчиш життя зоопарку. Вихід один, запитати у тебе, потрібен комусь ти сьогодні крім себе.